неуважна няня. Бульваром якось няня йшла, няня саночки везла. Хлопчик в саночках сидів, хлопчик з саночок злетів. Бачить няня, легше стало, і скоріш закрокувала. На базарі побувала, подивилась на товар, на пожежі поштовхалась, не щодня ж таке бува. Солі пачечку купила, та ще й шматочок мила, ще й куму свою зустріла, з нею довго гомоніла. Раптом повз пройшли солдати, почали вони співати. І за ними наша няня шла у ногу аж до бані. Озирнулася дарма, хлопця в саночках нема. Няня в розпачі безмежнім, де ж я хлопця загубила? Чи, можливо, на пожежі малюка водою змило? На бруківці, на базарі, може, десь на тротуарі? Так стоїть вона годину, де ж поділася дитина? А хлопчик біля дому жде, і нікуди він не йде, бо не знає, що робити. Вдома можуть нас варити, скажуть, що ж ти наробив, де ж ти няню загубив?